Олег Ляшко, Радикальна партія. Я сподіваюся, що прем'єр-міністр і президент України помітили оприлюднені пресою результати чергового опитування, де 80% працюючих людей в Україні незадоволені рівнем своєї зарплати. А ще раніше були опитування, в результаті яких ми, вся країна, побачила, що 55% молоді хоче емігрувати з України з двох причин. Не бачать можливості реалізації себе в рідній країні і низька заробітна плата. Для порівняння, у Польщі мінімальна заробітна плата 500 євро, а в Україні 120 євро. І сьогодні Польща знову прийняла рішення про спрощення процедури найму на роботу українських заробітчан. І Польща, яка за економічним потенціалом в 90-ті була в 4 рази менша, ніж український потенціал, сьогодні випереджає нас за рахунок наших мігрантів трудових, за рахунок нашої робочої сили. Мільйони українців працюють по всіх світах, від Польщі до Америки, до Канади, тому що там платять нормальні зарплати, тому що молоді хлопці і дівчата, які отримали знання, мають можливість себе реалізувати скрізь у світі, крім рідної країни. І ключове для подолання бідності – це підвищення доходів громадян. Коли нам влада розказує про те, що немає коштів для того, щоб піднімати доходи, це не відповідає дійсності. Тому що коли в парламенті голосуються рішення і прокурорам, і суддям, і так званим антикорупціонерам по 300 тисяч зарплати в місяць призначають, замість того, щоб дати хоча б 30 тисяч зарплати в місяць вчителю, лікарю, іншим категоріям бюджетників, просто робітникам. Їм кажуть, не можна піднімати зарплати, бо буде інфляція. А по 300 тисяч прокурорам і суддям ніякої інфляції не буде. І їм можна платити такі космічні зарплати, потім вони виходять на пенсію і отримують космічні пенсії. Замість колгоспників, які все життя пропрацювали за трудодні в селі, прогорбатились, і сьогодні 1500 гривень мають пенсію. Тому я звертаюся з вимогою до уряду, до прем'єр-міністра, виконати ту обіцянку, яку ви давали нам публічно в цьому парламенті за результатами першого кварталу нинішнього року підняти мінімальну заробітну плату. Більше 2 мільйонів українців живуть на мінімальну зарплату. В одному відомому фільмі казали, не дай Бог тобі жити на одну зарплату. Так от мільйони українців живуть на одну зарплату. І навіть не середню, а мінімальну. І в них немає можливості за мінімальну зарплату прогодувати свою сім'ю. Тому ми вимагаємо негайно наступного пленарного тижня внести до парламенту подання, зміни до державного бюджету, збільшення заробітної плати. За нашими оцінками, мінімальна заробітна плата сьогодні, зважаючи на рівень цін, на комуналку, на вартість ліків, продуктів харчування, повинна бути не менше 5,5 тисяч гривень на місяць. Те саме стосується мінімальної пенсії. Сьогодні мільйони людей отримують мінімальну пенсію 1500 гривень. Наші підрахунки встановлюють, що мінімальна пенсія повинна бути 3000 гривень на місяць. І для цього є всі можливості. Завдяки нашій боротьбі за підвищення мінімальних зарплат до бюджету минулого року надійшло майже 50 мільярдів гривень. Тому є можливості для перерахунку пенсій, для військових пенсіонерів, для чорнобильців, для колишніх колгоспників і встановити їм заробітну плату, пенсію не нижче 3000 гривень на місяць. Те саме стосується заробітної плати. Підвищення заробітних плат – це реальна детінізація економіки, це в майбутньому більша пенсія для людей, а не ті копійчані, які вони сьогодні отримують. Я сподіваюся, що і президент, і уряд мене почують. А якщо не почують, ми зробимо все, щоб ви почули мільйони українців, які вимагають підвищення зарплат, підвищення пенсій, покращення соціального захисту, доступні ліки, доступна медицина, яка неможлива при нинішній керівниці Міністерства охорони здоров'я, доктор смерть Уляна Супрун. Тому наша команда вчергове вимагає від уряду внести подання на призначення міністра охорони здоров'я і беріть на себе відповідальність за так звану медичну реформу. Тому що мета реформи – це якість послуг, це доступність послуг, а ми бачимо абсолютно протилежне. Мільйони українців, особливо з малозабезпечених сімей, позбавлені можливості отримувати належну медичну допомогу. Це вкрай важливі питання для кожної працюючої людини в Україні. І влада замість того, щоб займатися дерибаном посад, розкрадати, що залишилося ще,
За копійки продають 4G-частоти, отака вам чесна приватизація, яку вони будуть проводити, дерибанять між собою у цьому Печерському трикутнику, у цьому гнилому, затхлому болоті, замість того, щоб піти до людей і почути, чим вони живуть. Натомість вони пічкають людей фейками, брехнею. Сидять два олігархи, один Коломойський на Женевському озері, другий Садовий у Львові. І брешуть із своїх каналів. Садовий із 24-го, Коломойський із плюсів. Що начебто в результаті поправки Лозового зміняться умови поховання людей. Уже всі сьогодні спростували це. І прокуратура, і суди, і так далі. Сказали, що нічого не зміниться. А вони три дні жартували так, людей лякали, що зміняться умови поховання. Звісно, вони собі місця вже покупляли на кладбищах за кордоном. А українців казками лякають. Чому вони це роблять? З однієї причини. Тому що радикальна партія добилась реальної антикорупційної боротьби. Ми забрали можливості в слідства фальсифікувати кримінальні справи проти українців. Ми захищаємо людей, а вони хочуть вас грабувати. Ми на вашому захисті і не дамо їм цього зробити. До слова запрошується народний депутат Олег Березюк. Пане Олеже, просимо вас.